Ще рік тому на вулиці Іллі Кулика біля одного з кафе оселилися яскраві фігурки – герої дитячого мультика «Простоквашино». Дядя Федір щось жваво обговорює з котом Матроскіним, листоноша Печкін розвозить пошту, а пес на прізвисько Шарік фотографує. Ідея створення мультяшної локації належить депутату Херсонської міськради Оксані Матусевич. Идея возникла еще год назад. Мультик «Простоквашино», я очень сильно люблю его, и детки у меня любят его. Ну, я начала пересматривать, определенные фрагменты оставила. И скульптор, у меня скульптор знакомый. Вот. Мы с ним договорились, и он решил помочь сделать. Когда поставили первые фигуры, люди приходили с 7 утра. И тут действительно была прям очередь сфотографироваться. Мамочки с папочки, с деточки, они кто рядышком ставят, кто. Настолько было классно. Люди проходят, вот пожилые, останавливаются, улыбаются. Это же классно, когда человек радуется, у меня мурашки по коже идут от этого. Нещодавно мультяшну галявину доповнили нові герої та об'єкти. Встановити фігури особисто допомагає херсонський скульптор Олег Степанський. Саме йому Оксана Матусевич довірила реалізувати свою ідею. Зайця, на якого робив фотоохоту Шарік, Гаврюшу додали і колодязь. Бо яке ж село без колодязя? А потім трошки згодом ми ще додамо паркан, зробимо. В Херсоні зараз можна купити випити, можна гарно поїсти, можна навіть десь там посидіти гарно. Не вистачає зон, в яких би діти могли долучатися не до пиятики, не до кальянів, а саме до якихось добрих традицій. Яскрава картинка посеред сірої вулиці одразу стала популярною селфі-зоною серед херсонців. Юлія разом зі своєю донькою прогулюється тут часто, тож появу нових героїв з мультика помічають і поспішають зробити фото. Мені більше всього подобається от ця собака і коровка. Замечательна ідея, ми б хотіли, щоб всьому городу появлялись такі зони, щоб радувала і дітей, і взрослих. Це дуже замечательно, тому що в Херсоні цього дуже мало. Роздивляються мультиплікаційних героїв і ці дві херсонки. Алла Антонівна та Людмила Федорівна говорять, таких оригінальних куточків у місті не вистачає. Звісно, класно. Що ще можна сказати? Коли все хороше, це все отлично. Для діток, для людей, щоб порядок був, красота була. Ми завжди останавливаємося, садимося на скамеечку і любуємося. Якби такі пространства створювати для міста, це було б плюс нашому місту. Тому що у нас міст красивий, дуже красивий, але в настоящее время немножечко недостатки є. Такої уваги та ажіотажу навколо однієї невеличкої мультяшної локації Оксана Матусевич не очікувала. І навіть незважаючи на спроби вандалізму, не полишає бажання створити такі зони по всьому місту. У мене мечта така – зробити локально багато мультфільмів і совєтських, і українських, і які зараз дітки люблять. От представте, якщо зробити цілий парк такими локальними мультфільмами, да, то, мабуть, не в Умань будуть їздити, а к нам будуть їздити, смотрети на це все. Олег Степанський ділиться, що облаштування громадських просторів часто сприймають як розкіш, тому і гроші виділяють за залишковим принципом. Однак досвід багатьох міст по всьому світу вказує на протилежне. Комфортні громадські простори здатні приносити прибуток, оживляти ділову та культурну активність в місті, покращувати мікроклімат. У нас історії Таврії 10 тисяч років. Розумієте? Я хочу зробити це все, уособити у скульптурах, зробити таку міфологічну зону, чи одну, чи дві, чи більше, не знаю, в якій би була вся міфологія Херсонщини, вся міфологія Таврії. Ірина Мізенцева, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».